Чехівській містечку Дуклі. Прийшли лемки у кресаль і принесли місяць круглий. Народився Бог на санях. Прийшли лемки у кресаль і місяць круглий принесли. Теж у теслі світла сани, стелиця сніжиста путь. На тих санях сине знаму, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Теж у теслі срібла сан, зняться сни. На тих санях ясна пані, очі наче у сарни. Крутиться довкола стріп, на долоні у Марів місяць золотий горіць, місяць золотий Христос се рождає. Славімо Його! Христос родився, Бог воплотився, у Вифлеємський шоп віднес. Вітає Бога земля у Бога, і веселиться світ увесь. Ангели співають, поклони складають своєму Богу і Творцю. Рані чоловіче з Різдва Отця, у рай за Ісусом піде душно, з гріхів обмиється людський рід, з гріхів обмиється людський рід. Пастирям вісти, тія возвісти, ангел стригучий сад ношить. Ті же утішно, виплеє спішно, і жать, як тільки возмовчи. Умило всирають, дарунки отдають, як і лиш мали владиці. Радуйся, пастирю, з неба зі слави, у моїм вертепі напоказаний, заблудлих ради прийшедши.
Ви знаєте, це так приємно. Це так приємно бути популярними, коли вже колективу нема. Це історія нашого колективу. Так склалося, що ми почали свою діяльність в 97-му році. Це було дуже-дуже давно тому. Ось, і співпрацювали ми разом з 8 років. І коли ми назбирали грошенят на наш перший і останній альбом «Коляда-колядка», ми вирішили, що треба якось все-таки жити, і наші дороги трошки розійшлися. Це було дуже приємно повернутися до Львова після 15 років життя не спільного. І зрозуміти, що все-таки наша музика пішла в світ, і зрозуміти, що наші колядки співають інші колективи, і почути наші колядки в виконанні інших хорів і інших колективів. Це надзвичайно приємно, і тому наша зустріч після 15 років дуже-дуже емоційна, дуже сильна і дуже важлива, і тому нам надзвичайно приємно поділитися нашою радістю зустрічі після 15 років разом з вами. Дякую вам за запрошення. Щедрий вечір.
знаєте, коли люди зустрічаються після такого довгого періоду незустрічання, на жаль, за ті 15 років дуже багато чого так само змінилося в гіршу сторону, і відійшли ті наші друзі, яких сьогодні вже з нами немає. Колядку, яку ми зараз заспіваємо, це обробка Романа Стримощука, який робив для нас не одну обробку, не лише для нас. Так що я думаю, що це буде справедливо, якщо ми сьогодні закорядуємо для тих, кого сьогодні з нами нема. Дякували Богу за таку дорогу, дякували Богу.
Коляда, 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 коляда. У серці носили в голосі зроди, зіронькою ясно землю осінні. Зіронькою ясно землю осінні. Коляда, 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 коляда. Сіні у яснах маленьке щастя. Мамину кровинку дитинку покладає спати коляда-коляда. Покладає спати коляда-коляда. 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 Коляда. Колядка від хатки до хатки, коляда, колядка від хатки до хатки, коляда, колядка від хатки до хатки, коляда, колядка від хатки до хатки. Дін-дон, дін-дін-дон. Ви знаєте, я так думаю і згадую про те, як це було в тому 97-му році, бо так насправді Менестрелі – це гурт, це люди, які зібралися для того, щоб ми були тоді студентами. Я була студенткою другого року, другого курсу спецучилища львівського, Павло був тоді на четвертому курсі, Василь тоді вже взагалі вчився в консерваторії. І ми тоді зібрали таку групу людей, з якими ми просто хотіли поколядувати. Це був такий початок цієї колядової традиції. І наше колядування виглядало в той спосіб, що ми просто їздили від знайомих до знайомих по викладачах. А тоді у Львові їздили маршрутки, які називалися пижиками. Пригадуєте, такі пижики їздили? Ось. І ми їздили в тих пижиках, і, звичайно, в тих пижиках ми також колядували. Це було цікаво, тому що люди проїжджали свої зупинки, бо так їхали з нами, так слухали, як ми колядуємо. Теж неодноразово було так, що водій пижика нас підвозив під сам під'їзд. І так додому, так, до когось, де ми там закінчували нашу коляду. А сьогодні Львів змінився, на сих їздить прекрасний 8-й трамвай і 4-й. І в тому трамваї колядує Оксана Муха, Пігаліцька Тельці і Павло Табаков. Щедрий
святий вечір Божий. Щедрий святий вечір Божий. Я сам не розумію. Ви знаєте, ні, я мушу це сказати. Я взагалі завжди всіх представляю, а тут нас дуже гарно всіх запрезентували. Але цієї приємності я собі не можу відмовити, тому що я вважаю, що в колективі Менестрелі найкращий бас. Ви ж чуєте це, цей бас, ви ж його чуєте. Так насправді Вадік до нас долучив взагалі як кларнетист, і він тоді вчився в консерваторії грати на кларнеті. Ось, але настільки його Менестрелі розкохали в співі, що він сьогодні заслужений артист і заслужений бас України. Лесю, вибач, може хтось і краще співає, але я не чув. Я також не чув. Це мій кум, він мусить компліменти мені казати. Я куму мушу комплімент сказати. Але я не кума, Вадік, твоє соло. У святкову ніч різдвяну спішною ходою ми зазвичай є предвічним. Ходим з колядою, коляда, колядка, для Ісуса дитятка, для усього роду, на добро та згоду. Коляда, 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 для Ісуса дитятка, на добро та згоду. Леся Шульц. Соло.
нас, звичайно, склад колективу за ті 8 років змінювався, але цей склад, який сьогодні виступає перед вами, він найбільше їздив, найбільше концертував, найбільше випив, найбільше пережив разом з собою. І коли в нас в колектив прийшла Літка, бо так ми не кажемо Літка, то Павло сказав: «Літка, я зустрів Літку, вона так класно співає, я її там десь там знала, чула». І тут Літка до нас долучилася до колективу. І так склалося, що така Літка стала моєю найкращою коліжанкою. І зараз вона заспіває соло. Body.
Це такий американський щедрик. I love those J-I-N-G-L-E bells. Oh, those holiday J-I-N-G-L-E bells. Oh, those happy J-I-N-G-L-E. Nevertheless, I love those J-I-N-G-L-E bells. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Dashing through the snow in one horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells and bells ring, making our spirit bright. What fun it is to ride and see the sleigh at sun at night. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. I love those J-I-N-G-L-E bells. Oh, those holiday J-I-N-G-L-E bells. Oh, those happy J-I-N-G-L-E B-double-L-S. I love those jingle bells. Oh, be way. Дякую. Дякуємо. На жаль, все, що все в житті закінчується, навіть життя закінчується, і період, коли ми колядуємо, і коли ми тішимося, також завершується. І на закінчення нашої менестрелівської коляди ми хочемо вас заколисати. Колискова. Це музика Лілі Кобільник, слова Лідії Лазурко. І в приспіві цієї колядки звучить такий текст. Він спас, він спить, не знаючи тривог, а в небі тихо-тихо плаче Бог. Я бажаю нам всім любові, бажаю всім миру, я бажаю нам всім такого життя, що Бог, дивлячись на нас, просто посміхнувся. Тому ще під зір зимова ніч. Весним сяйвом обрі освітився, колишуть тишу ангели малі. Спас тільки народ.
спас тільки народився. Він спас, він спить, не знаючи тривог, а в небі тихо-тихо плаче Бог. Він спас, він спить, не знаючи спаси. Мама притуляє до грудей маленький Бог, що з діви воплотився. Він з нею і в безпеці, і живий. Спас тільки народився. Спас тільки народився. Він спас, він спить, не знаючи тривог, а в небі тихо-тихо плаче Бог. Він спас, він спить, не знаючи тривог, а в небі тихо-тихо плаче Бог. І якщо можна було побажати щось нам, нашій країні і світові, це миру і любові. Бо коли буде місце на любов, не буде місця на ненависть, злість і війну. Терновим вітям не стелися, що тінь печалі сміху не краде. Спас тільки народився. Спас тільки народився. Він спас, він спить, не знаючи тривог, а в небі тихо-тихо плаче Бог. Він спас, він спить, не знаючи тривог, а в небі тихо-тихо плаче Бог. Він спас, він спить, не знаючи тривог, а в небі тихо-тихо плаче Бог. Він спас, він спить, не знаючи тривог. А в небі тихо-тихо плаче Бог. А в небі тихо-тихо плаче Батько. Лідія Біць, Павло Табаков, Мендастрелія. Леся Шульц, Ліда Біц, Андріана Чучман, Василь Чучман, Вадим Сухий і Павло Табаков. Менестрелі.
що ж ви з нами робите, митці? Ви знаєте, лейтмотив сьогоднішнього фестивалю і слово стало тілом і замешкало між нами. І дякуючи вам, я вже казала, що дякуючи вам взагалі відбувається цей фестиваль. Це без перебільшення. І сьогодні здійснилася точно мрія моя і мрія організаторів фестивалю. І мрія, напевно, кожного учасника хору «Феліціо». Тому це різдвяне диво і Боже проведіння, ми вам щиро за це дякуємо. Я думаю, що слово наповнилося тілом і великою любов'ю, яка проживе в наших серцях, у серцях усіх присутніх в цьому залі до наступного Різдва. А вам дякуємо за велику місію і за те, що ви народили Різдво у нас. Дякую вам за запрошення, дякую вам за те, що ви співаєте наші колядки, дякуємо за те, що ви є. Дякуємо вам. Ми наскільки зможемо, будемо вас тішити чимось, хоча б на Різдво. Для вас колядували менестрелі, і я думаю, що ще одну ми заспіваємо разом з вами. Ви готові? А можна, Василь? Можна ми так домовлялися? Ви просто з Василем домовилися, Павло. Я хочу запросити до слова, щоб розтягнути задоволення, звичайно, тому звичайно. Що ми всі хочуть вас тут спостерігати дуже-дуже я довго. Я ж сценарію не знав, вибачте. Я хочу запросити до слова директора фестивалю Наталію Байда, керівника хору «Феліціо». А також хочу запросити сюди усі колективи, їхніх керівників, сюди, будь ласка, до нас. Колектив, хоровий колектив «Кредо». Під ваші бурхливі оплески. Прикарпаття, Барви, Фіміям. Хто ще залишився, будь ласка, керівників, підходьте сюди. «Кредо», я бачу, що ви є. Підходьте, підходьте. А я передаю слово Наталі Байда. Христос се рождає. Народився Бог, і на землі засяяла істина, а небо прихилило до нас правду. І Бог буде благословляти тих людей, які Його прославляють, які Його бояться, які Його люблять. Ми сьогодні зібралися для того, щоби разом ще раз подякувати новонародженому Ісусу і притягнути це благословення Боже на наше місто, на наш край, на нашу державу, на весь світ, щоб ми ставали добрішими, щоб ми любилися, щоб ми творили, співали на користь людям, для зросту кожної душі і на прославу Божу. Дякую всім щиро, дорогим нашим гостям, які сьогодні приїхали з близька і здалека. І я вас також запрошую, прошу виходити, всі учасники, які сьогодні приїхали. Будь ласка, всі менестрелі вас запрошують. Дякую.